同じアパートに住むウクライナ、ポーランド、ユダヤ人の家族。Приходьте до нас на вечерю. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овочки покотились, а явнички народились. У нашого міста у них до війська. Війна. Немці у місті. Я чомусь хвилююся. Вони можуть і вас забрати. Заопікуй. Чи діти? Мої. 占領され続けるウクライナで戦争でさえ奪えなかったものは民族を超えた愛と歌に込めた希望。Я не встан далі один. Просто боюся. Чим ти займалася? Чому дітей вчила? В основному українське народне. Я хочу вийти на велику сцену і заспівати Щедрика. Тому що Щедрик робить людей добріше. Carol of the Bell. 家族の絆を奏でる歌。